Всім привіт! Сьогодні готую десерт, такий глядачий Наполеон. Для нього мені потрібно 400 грамів сметани будь-якої жирності, 25 грамів желатину, 200 мл охолодженої кип'яченої води, 300 грамів печива будь-якого, у мене це зоологічне, 2 банана, 2 ківі та 4 столові ложки цукру. Якщо солодке хочете, щоб було менш солодке, цукру можна додати менше. Також фрукти можна додати, там апельсин, яблучко, будь-що по вашому бажанню. Для початку відправляю желатин. Заливаю охолодженою водою. Розмішую та залишаю набухати. Цукор додаю до сметани. І розмішую, щоб він розчинився, поки будемо займатися останнім. Нарізаю наші фрукти. Без різниці, як, аби вам було зручно. І ще декілька хвилин, 5, чекаємо, поки набухне желатин. Желатин вже набух, відправляю його розчинятися до мікрохвильовки. Можете абсолютно будь-який зручний для вас спосіб його розігріти, головне не кип'ятити, на паровій бані, там будь-як. Поки розчинюється желатин, беру формочку, в якій буду наш десерт, наш тортик готувати і викладаю стрейч-плівкою. Це для того, щоб потім без проблем витягнути. В принципі, можете тут, якщо є силіконова, також класно, круто буде і витягнете дуже просто. Там і стрейч-плівка не потрібна. У мене такої великої немає силіконової, тому користуюсь мисочкою. В принципі, ефект той самий і зручно. Желатин дуже гарно розчинився. Відправляю його до нашої сметани. І гарно весь цей розчин перемішую. За бажанням можна додати ванільний цукор. І все, тепер додаю сюди всі наші компоненти. І гарно перемішую.
І тепер пересипаємо до нашої форми. Гарно розрівнюємо, не забуваємо, що це буде наш низ. І все, відправляємо застигати до холодильника. Годин на 4-5 я відправляю на ніч, у мене стоїть ніч і на ранок вже все готово, такий десерт. Ось такий тортик у мене вийшов. Зараз розріжу і покажу, який він всередині. Дуже м'якенький та ніжний. Такий. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!